Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». В світі відбуваються буремні події в різних регіонах. І, власне, Україні важливо знайти своє місце, свої інтереси в геополітичній сучасній палітрі. І, власне, про це ми сьогодні будемо говорити зі давнім другом телеканалу «Репортер», відомим політологом-міжнародником, політичним аналітиком Михайлом Кацаном. Вітаю, Михайло. Константин, я вітаю тебе, вітаю телеглядачів каналу «Репортер». З великою повагою відношусь до вашого каналу. Я сподіваюся, що незабаром все ж таки зміни будуть не тільки на міжнародному фронті, саме з приходом президента Трампа, а є зміни на вашому каналі, і ви знову будете етеріти з студії і будете запрошувати різних гостей, як ви завжди це робили, з різними думками, поглядами, і можна буде сперечатися у вашій прекрасній студії. Дуже дякую, на доброму слові. І от, власне, з президентства Дональда Трампа і хотілося б почати ті заяви новообраного президента, да, що він дуже швидко закінчить війну, що якщо Зеленський не захоче миру, то він скаже Зеленському, що він перестане постачати в Україну зброю, а якщо Путін не захоче миру, то скаже Путіну, що він в Україні дасть все, що тільки можна для продовження війни, і таким чином він доб'ється миру. Навіть вже є його конкретна заява про те, що мир має бути встановлено за нинішньою лінією фронту. Михайло, на твою думку, наскільки ця ініціатива є реалістичною, і наскільки, скажімо так, якщо вона є реалістичною, її часова перспектива є, ну, якою є її часова перспектива? Ну, по-перше, треба зауважити, що ми не знаємо, який саме буде план президента Трампа стосовно завершення російської агресії проти України. Тобто Трамп, він не оприлюднив свій власний план. Те, що ми бачили, це або план пана Келлога, Кіта Келлога, спеціального представника Сполучених Штатів Америки по українському питанню, або аналітику чи точки зору, які виходять з табору команди президента Трампа. Сам Трамп, він задекларує свій погляд на російсько-українську війну, на російську агресію проти України, коли він стане саме президентом, тобто після 20 січня. По-друге, я б не зводив все до того, що президент Сполучених Штатів Америки, яке прізвище в нього не було, може, ну, сприяти завершенню воєнних дій шляхом двойного ультиматуму, як це дуже часто говорять. Тобто, якщо начебто держава-агресор Росія не захоче, то ультиматум агресору, якщо ми не захочемо, то Трамп пред'яв ультиматум Україні. Я в це не вірю. Тому що Україна проводить суверенну політику, Україна проводить незалежну політику, і президент Зеленський, він вже неодноразово наголошував, що у України позиція виходить з наступного, що має бути запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, і Україна має бути прийнята до альянсу, тобто альянс повинен забезпечити захист тої території, яка не окупована державою-агресором Росією. Це є принципова позиція президента Зеленського. Ми чули позицію Північно-Атлантичного альянсу, який говорить, що Україну треба підтримувати, щоб Україна вийшла на перемовини з більш сильною, більш потужною позицією. І позицію Трампа щодо необхідності завершення конфлікту якомога швидше. Тобто, зрозуміло, що остаточної позиції наразі нема. Якщо позиція Трампа не буде влаштовувати українське керівництво, українське керівництво не прийме цю позицію. Це по-друге. По-третє, треба також визнати, що Україна повинна отримати, як каже президент, гарантії безпеки. І зрозуміло, що наразі в Північно-Атлантичному альянсі нема
консенсусу щодо вступу України до Північно-Атлантичного альянсу і щодо забезпечення цього захисту території України, яка не окупована державами агресорами Росією. Більш того, сьогодні Макрон був у Варшаві, і навіть пан Туск заявив в тому, що Польща вона не готова відправляти власні війська на делімітаризовану зону, фактично, яка має бути створена або ж може бути створена, щоб запобігти російській агресії. До речі, я хочу наперед сказати, що ми повинні чітко розуміти, що будь-яке запрошення армії, навіть наших союзників, а взагалі-то в нас так дуже спрощене поняття стосовно союзників чи партнерів, тому що насправді в нас нема ані союзницьких договорів, ані партнерських угод, які б регламентували наше співробітництво з нашими колегами. Тому що в міжнародних відносинах існує дві форми. Перша – це форма стратегічна угода щодо стратегічного співробітництва, а друга – це союзницький договір. У нас нема ані першого, ані другого з нашими партнерами, тобто ми їх союзниками називаємо достатньо умовно, так? Отже, навіть якщо використовувати це умовне позначення, треба розуміти, що навіть якщо наші союзники будуть на делімітаризованій зоні, то це вже буде речах впливу наших союзників на Україну, і ми це теж повинні враховувати. Тобто, треба розуміти, що у кожної держави є власні інтереси, не тільки у України, а у наших союзників, так? Отже, це треба все враховувати, але я впевнений, що або будуть серйозні гарантії для безпеки України з боку зовнішнього світу, або, на жаль, війна буде продовжена, тому що президент України, він задекларував, і з ним треба погодитись, що Росія, вона безумовно буде шукати наступної фази російської агресії проти України, і треба запобігти цій агресії. Звернення Володимира Зеленського до нинішньої американської влади, до адміністрації Джо Байдена щодо запрошення в НАТО – це такий трохи популістичний крок з метою тиску з одного боку на Росію, з іншого на наших союзників? Чи це все-таки реальний механізм запрошення до НАТО, скажімо так, спроба реалізувати от певний механізм? Твоя думка? Президент, він є дуже серйозним фахівцем у галузі права, в нього є відповідний диплом юриста у нашого президента, він виконує Конституцію України, яка обумовлює необхідність вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. А якщо в когось є питання щодо доцільності взагалі існування положень щодо інтеграції в Північно-Атлантичний альянс Конституції України, ще до того, коли з'явився консенсус серед всіх членів НАТО щодо прийняття України, треба звертатись до п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка, який напередодні виборчих перегонів 19-го року, в рамках цих виборчих перегонів він наполягав на включенні цих положень щодо європейської інтеграції до НАТО у Конституцію України. Михайло, я юридичний аспект розумію. Питання в тому, що коли це відбувається, коли Байден забрав вибори? Я до цього йду. Отже, зараз, фактично, тобто треба зрозуміти, що президент Порошенко, він проклав лижню, по якій будуть йти його наступники. Так? Тобто треба розуміти, хто наполягав на включенні цього положення до тексту Конституції до того, як ми отримали відповідь, консолідовано, що нас хочуть бачити в НАТО. Так? Щодо того питання, взагалі, з одного боку, безумовно, президент Володимир Володимирович Зеленський, він веде перемовини з президентом Трампом, але з іншого боку, президент Байден, він поки що очільник Білого Дому, отже, президент Зеленський, напевно, хоче, щоб президент Байден, він формально оголосив запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу, хоча не зовсім зрозуміло, як президент Байден це може зробити, тому що ми знаємо позицію Угорщини,
Ми знаємо позицію Словаччини і інших країн, які не публічно не декларують, але вони проти вступу України до НАТО. Отже, від позиції президента Сполучених Штатів Америки тут мало що залежить, тому тут позиція президента України вона цілком зрозуміла, але, на жаль, Сполучені Штати Америки зараз, навіть якщо б не запросили Україну, вони не ця думка вона би не ну, поділялася іншими державами-членами НАТО. Якщо Україна не має найближчих перспектив вступу до НАТО, це означає, на вашу думку, що війна буде тривати і далі, буде тривати ще довгі роки, допоки хтось не переможе на полі бою? І чи можуть, відразу ж тут питання, чи можуть оці індивідуальні договори з країнами НАТО замінити перспективу до вступу? Договори безпеки. Ну, я мало що чув щодо цих індивідуальних угод, які були підписані протягом минулого року. Зараз ми публічно декларуємо необхідність отримання запрошення до НАТО і необхідність дотримання гарантій саме НАТО. Отже, ми не чуємо нічого про саме оці двосторонні формати забезпечення гарантій безпеки України. Я навіть не знаю, працюють вони чи ні, ці угоди. Це по-перше. По-друге, щодо перспектив, ну, ми маємо офіційну позицію України, яку висловив міністр фінансів, що Україна має змогу фінансувати боротьбу з російською агресією, навіть якщо Сполучені Штати Америки при президенті Трампі вони виступають проти продовження допомоги України. З іншого боку, зрозуміло, що багато буде залежати від, ну, скажімо так, енергетики суспільства, так, тобто, ну, президент України, він завжди, як демократичний лідер, він спирається на громадську думку, і він, безумовно, буде її зважувати у процесі формування своїх зовнішньополітичних та військових ініціатив. Але ж зрозуміло, що от є задекларована позиція, що президент України, команда президента вважає, що Україна повинна підійти до перемовин з сильною позицією. Отже, напевно, ця війна вона буде йти до того, допоки ці сильні потужні позиції вони будуть забезпечені Україною або НАТО, або Сполученими Штатами Америки. Тоді питання наступне. Дональд Трамп в своїй виборчій кампанії казав, ледь не основ, принаймні одним із основних гасел було закінчення, швидке закінчення війни, яке, як я розумію, наразі ну, мало ймовірне. І тобто тоді виявляється, що Дональд Трамп свою каденцію почне з політичної поразки. Він вже в інтерв'ю журналу Time, до речі, Time визнав його людиною року, президента Трампа, він вже сказав, що, звісно, він не зможе за 24 години завершити російсько-українську війну, російську агресію проти України, тому що це неможливо, конфлікт, він зайшов дуже далеко, але ми розуміємо, ну, фактично, які втрати людські от понесла Україна і держава агресор Росія у цій війні, зрозуміло, що інерція, вона, ну, така достатньо серйозна, і з ходу завершити цей конфлікт буде неможливо, і президент Трамп, як дуже прагматична людина, вона вже це визнала. Інше питання, що, ну, багато буде залежати від позиції республіканської партії, яка теж буде впливати на позицію Трампа, і Трамп повинен спиратися на позицію республіканської партії. Тобто немає єдиної позиції, питання в тому. Ми пам'ятаємо, що був лист республіканської партії до адміністрації Байдена з вимогою пояснити, яких цілей адміністрація Байдена шукає в Україні, до чого її допомога, вона хоче досягти от саме в Україні. До речі, як ми тепер знаємо з книги Боба Вудварда «The War»,
з боку президента Байдена була недостатня підтримка України як напередодні повномасштабної російської агресії, так і під час повномасштабної російської агресії. Це з книги Боба Вудворда «The War». Отже, зрозуміло, що республіканці, вони, ну, фактично будуть визначати логіку, у тому числі, команди Трампа. Михайло, давай трохи перемістимося в інший регіон світу. В Сирії зміна влади військовим шляхом. От цікавий дуже російський аспект в цьому. Да, чи потерпіла Російська Федерація фіаско в Сирії, чи можна це так оцінювати? І на твою думку, оці збройні формування російські, які фактично безболісно вийшли із Сирії, чи опиняться вони на фронті проти України? Ну, по-перше, я хочу процитувати президента Байдена, який сказав, що за роки його президентства Росія суттєво була послаблена у Сирії. Тобто, що дали змогу, ну, фактично, зруйнувати режим Башара Асада. І в мене, безумовно, виникає риторичне питання, а завдяки чому Росія була послаблена в Сирії? Ну, напевно, відповідь вона є дуже простою. Тобто Росія була послаблена в Сирії завдяки тому, що відбулася повномасштабна російська агресія проти України, і Україна дала опір цій агресії, і от вже триває ця війна протягом 3 років, бо вона послабила Росію. Отже, якщо керуватися логікою президента Байдена, за його каденцію була досягнута мета, тобто Росія була послаблена, отже, ну, фактично вона втратила свої позиції у Сирії, тобто послаблена за рахунок повномасштабної агресії проти України. Ну, це випливаючи з слів президента Байдена. По-друге, це і так логічно. По-друге, ну, тут завжди важливі акценти, тому що якщо спиратися на книгу Боба Вудворда, відомого американського журналіста, він, до речі, ця книга доступна на Amazon, і можна на англійській мові скачати і прочитати. Він демонструє, що у 21-му році, напередодні війни, коли було зрозуміло, що Росія буде нападати на Україну, здійснювати повномасштабне вторгнення, адміністрація президента Байдена, на жаль, не зробила все те, що було необхідно, щоб запобігти цій агресії. Коли президент, дуже добре пам'ятаю, з шпалі Washington Post закликав ввести санкції проти Росії, санкції не були введені, і навіть на зустрічі в Мюнхені президента Зеленського і Камела Харріс відповіла президенту на заклики ввести санкції проти Росії. No crime, no punishment. Тобто нема злочину, нема покарання. А, до речі, президент Байден в січні 2022 року говорив про те, що якщо буде невелике втручання на територію України, small incursion, то з боку Сполучених Штатів не буде додаткової жорсткої реакції. Якщо ти пам'ятаєш, потім дуже швидко ці слова, вони були завойовані адміністрацією Байдена, і він сказав, що він мав на увазі інше. До речі, якщо ти пам'ятаєш, президент Байден зразу сказав, що американських військ не буде в Україні, тобто вони не будуть боротися з Путіним, а з книги Боба Вудварда ми можемо дізнатися, що Саліван і навіть Блінкен, вони наполягали на тому, щоб Байден не робив цього, ну, цього стейтменту, публічної заяви, тому що він повинен був залишити відчиненою можливість американського втручання для захисту України в умовах повномасштабного російського вторгнення, тобто не говорити, що однозначно не буде американський військ, тобто залишити інтригу навколо цього питання. Кстати, до речі, батько пана Блінкена, він свого часу був послом Сполучених Штатів в Угорщині, він був один з тих, хто модерував укладання Будапештського меморандуму, який гарантував Україні безпеку,
Який мав би гарантувати далеко. Да. А на жаль, він не був виконаний партнерами України, про що наполягає завжди президент Володимир Олександрович Зеленський. Михайло, давай наостанок перенесемося до СНД. В нас і так на Заході достатньо неприємні тенденції. Це вибори у Словаччині, це певна зміна позиції Польщі, це, звісно, Орбан в Угорщині. І от були достатньо, скажімо так, складні вибори президента в Молдові. От, і, ну, зрозуміло, що це зовсім інший геополітичний масштаб, але прямо на західному кордоні дуже б не хотілося мати повністю проросійську країну, тим більше країну, яку не зв'язують там певні зобов'язання перед Євросоюзом. На твою думку, чому у Молдові не пройшли російські технології? Оце фінансування, ми розуміємо, звідки йшло фінансування Ігоря Додона та його соціалістів, оці всі сітки біглого олігарха Ілона Шора. Чому це не спрацювало? Оця, скажімо так, широка проросійська коаліція, навряд чи можна назвати так, але ну, оці от проросійські, скажімо так, сили, які йшли широким фронтом проти Майі Санду. Ну, ти знаєш, в народі кажуть, що добро повинно бути з кулаками. І уряд президента Санду, він безумовно продемонстрував, що він здатен не тільки отримувати результати, а ще й захистити цей результат. І, ну, безумовно, зіграла велику роль діаспора молдавська, тому що в Молдові Санду програла, і вона на референдумі програла, проте завдяки голосам діаспори не тільки результат щодо європейської інтеграції був позитивний, голосування було позитивне, а й Санду отримала перемогу над паном Олександром Стейнова, який був, який, до речі, колишній прокурор Молдови. І був висуванець партії соціалістів, але Санду його перемогла. І, безумовно, завдяки зусиллям Санду та європейській структурі вдалося запобігти впливу держави-агресора Росії на молдавські вибори. До речі, наступного року там будуть парламентські вибори, вони достатньо цікаві, тому що сьогодні вже заявив пан Іван Чебан, це примар, тобто мер Чишинау, тобто Кишинева, що він з партії МАН буде балотуватися, буде першим номером у списку партії МАН висуватися у парламент. І, безумовно, це конкуренти як для пана Додона, так і для пані Майи Санду. І зрозуміло, що їй буде тяжко втримати монобільшість в парламенті Молдови. І, безумовно, існує велика ймовірність, що Росія буде намагатися впливати на парламентські вибори наступного року в Молдові. Тут один момент, я хотів уточнити, поки ти не розвив думку. В нього, скоріш за все, буде золота акція. Навіщо от зараз представники Майи Санду роблять певні нападки на примара Кишинева, да? Якщо він є фактично єдиним, ну, можливо, ще Рената Усати, але це набагато менша вірогідність, да? Якщо він є, скажімо так, головним потенційним союзником Майи Санду, її партії в ПАС в майбутньому парламенті? Ну, по-перше, може, вони, скажімо так, допомагають пану Чубану зробити дуже гарну біографію для наступних парламентських виборів. Як казала пані Ахматова по відношенню до пана Бродського, яку вони, тобто більшовики, роблять біографію пану Бродському, так? Пресуючи пана Бродського, так? З іншого боку, ну, зрозуміло, що пан Чубан, він є, скажімо так, серйозним конкурентом для пані Майи Санду, і, безумовно,
Зараз треба продемонструвати, що фактично, ну тобто, ми розуміємо, що пан Чубан він намагається об'єднати мерів молдавських міст, щоб вони підтримали його політичну силу на наступних виборів. То отже, треба зруйнувати цю коаліцію, тому що зрозуміло, що якщо ПАС не отримає більшості і не зможе сформувати уряд, тобто має Санду в умовах Конституції Молдови, в неї будуть обмежені повноваження, і безумовно це вдарить по її суверені, по її авторитету. Отже, тут можуть бути різні точки зору, чому саме це відбувається з паном Чубаном, але зрозуміло, що на парламентських виборів має Санду буде набагато важче, ніж на президентських, тому що ці президентські вибори продемонстрували, що люди втомились за ці 4 роки від пані Санду, навіть незважаючи на те, що вона є, ну, фактично, олицетворенням, так, європейської інтеграції Молдови. Ну, давай теж тут скажемо, що є певні об'єктивні причини, це енергетична криза, є і суб'єктивні, дійсно, там повністю не вдалося побороти корупцію, але є цілком об'єктивні економічні тенденції, які, ну, звичайний виборець не бачить. Тому просто склалася так ситуація, в тому числі, що достатньо в непрості часи довелося керувати Майє Санду Молдовою. Ну, будемо сподіватися, що Молдова збереже європейський курс, і, на мою думку, це дійсно теж є певні домовленості між командами, тому що я думаю, що пану Чабану буде легше на опозиційній риториці заходити до парламенту. Михайло, я тобі дуже дякую, що приділив час. Я сподіваюся, що незабаром ми вже побачимося у нашій затишній студії телеканалу «Репортер» і будемо обговорювати перемогу над країною-агресором. Ще раз дякую. Дуже дякую, Константин, за запрошення. Я сподіваюся, що ми скоро зустрінемося в студії «Репортера» і, безумовно, побажаємо нашій країні перемогти держави-агресора Росії у цій війні. Дуже тобі дякую за запрошення. Дякую нашим глядачам. На все добре.